Обдерті стіни, старі меблі, пожовклі з дірками матраци, а підлога у металевих латках. У таких умовах зараз перебувають пацієнти інфекційного відділення Славутської центральної районної лікарні. Один з них – Сергій Калушевич. Чоловік кілька днів тому потрапив сюди з ГРВІ. Каже, умови не найкращі та обирати не доводилося. Скажемо, що добре хоч так. А де нас, що краще є? Нема тараканів, нема такого, нічого нема. Вроді нормально. Завідувачка інфекційного відділення Тамара Налісна проблем не приховує. Каже, на ремонт цього приміщення чекали роками. Єдине, що вдалося зробити – навести лад у 9 палатах, і те за спонсорські кошти, та провести гарячу воду. Решту 12 кімнат час від часу підфарбовують та підбілюють. Матраци теж оновлюють, та через постійну дезінфекцію вони, як і ковдри та подушки, втрачають вигляд. Наші матраци після кожного больного йдуть в дискамеру. Так положено, це інфекційне відділення. Тому от больной виписується, і матрас йде в дискамеру. Після дискамери ці матраси приобретають вже ужасний вид. Ну як ужасний? Потихоньку, там вже температура висока, і вони і швидше рвуться, і швидше вони вже такий вид. Ну це специфіка відділення. Капітально відремонтувати інфекційне відділення збиралися ще у 2014 році. Гроші мала виділити держава, запевняє заступниця головного лікаря Славутської районної лікарні Світлана Кузьмінчук. Є кошторисна вартість ремонту всієї будівлі, яка складає біля 4 мільйонів гривень. І на сьогоднішній день ми документацію оновлену, кошторисну вартість передали в місцевій раді. Місцева ж влада вже звернулася до обласної, бо 4 мільйони гривень на ремонт інфекційного відділення у місті немає. Питання вирішуватимуть під час засідання постійних комісій обласної ради, а згодом на сесії. Навіть якщо там коштів не знайдуть, ремонт таки розпочнеться, каже Славутський міський голова Василь Сидор. Найперше в інфекційному відділенні планують замінити перекриття. Біля 700 тисяч нам треба тільки на ремонт покрівлі, тому я сказав, якщо нам не допоможуть сьогодні з тих резервів, які є, ми заробітні плати заберемо працівників і виділимо на ремонт покрівлі. Виходу не буде, тому що ми теж розуміємо, що в такому стані вже приміщення перебувати не може. Великих вкладень на капітальний ремонт у Славутській районній лікарні потребують ще неврологічне відділення та травматологія. Надія Драганчук, Іван Мовчан, новини Поділля Центр.